Всім привіт! Мене звати Альона, і в цьому відео ми поговоримо про пусті баночки. Будемо готувати їх до утилізації і обговорювати продукти, які були в них і які вже закінчились. Почнемо з продуктів для волосся, тому що зараз для мене найбільш актуальні. Закінчився у мене ось такий от шампунь від Kérastase для блондинок Blonde Absolu, якому я, мабуть, співала дифарамби ще декілька відео назад, тому що це дійсно знахідка для мого волосся. Дуже хотіла повний розмір, поки не спробувала ось цих малюків від L'Oréal, які називаються Metal Detox. Це направлена дія для очищення волосся від небажаних пігментів або накопичення металів волосся. Так, таке буває. Як це проявляється? Зазвичай у блондинок це накопичення жовто-оранжевого відтінка. У мене, ви бачите, він теж є, але ці шампуні просто суперські, це знахідка, вони дуже густі, але вони дійсно підчищають фон освітлення, я не скажу прям на один тон, на пів тона, візуально чисто я це бачу. Ось цей більш зволожуючий, він більш доглядаючий, це точно, ось цей більш очищувальний. Класні шампуні, особливо якщо чередувати. Я нарешті вийшла на ту густоту, яка мене влаштовує, враховуючи народження дитини, грудне вигодовування. Я зараз вам покажу фото, коли все було дуже погано. І, звісно, на це все впливає гормональний фон жінки. Це все зрозуміло, але мені здається, що позитивний вплив мають вітаміни, тому що зараз я почала їх приймати регулярно, це не реклама. Я приймаю вітаміни курсом один місяць відпочиваю і знову переходжу до інших вітамінів. Але я завжди беру комплекси. Я не беру, наприклад, біотин тільки або кальцій, наприклад. Для мене працюють комплекси, наприклад, ось такі від Doppelgerz. Вони йдуть вітаміни для здоров'я шкіри, волосся і нігтів. До цього я брала теж Doppelgerz, але тільки для волосся. Ще до цього Perfectil, там теж мікс із вітамінів. І зараз я замовила Ayurved, тобто вже на березень я буду приймати Ayurved. Знову ж таки, консультуйтесь з лікарем щодо прийому. Мені призначили, особливо після народження дитини. Вже пройшло, слава Богу, 3 роки, але відновлення ще триває. Рекомендую вам зараз весняний період придивитися до свого здоров'я. Ще, до речі, почала пити вітамін D по рекомендації лікаря. Купила я все-таки фарбу T-Lab уже в відтінку 921, там, де є попелястий відтінок, але я не врахувала, що по правилам кольорової корекції, якщо наносити попелястий на ось такий рижий, виходить зелений. Тому для мене це був не варіант, більше не буду його використовувати. Вийшло щось таке брудно-зелено-темне. Коротше, точно не мій варіант. Нарешті закінчився у мене ось такий от спрей для волосся. Він же термозахист від Dr. Sorby. Це, здається, ізраїльська косметика. Це робив мій мастер по волосю, яка мене крайній раз фарбувала, але яка це зробила просто жахливо. В принципі, мені сподобався спрейчик, дуже легенький, з силікончиком трошки. Але, скажімо так, закінчився, і слава Богу, я все-таки зупинюсь на Kérastase. А ось про що я жалію. Так, це про те, що закінчилась у мене ось така от маска від Kérastase. Тієї ж линійки, що і шампунь Blonde Absolu. Дуже густа, насичена маска, якою я користуюся тільки під час миття в душі, якщо наносити на підсушене полотенцем волосся, вона прям лягає шматками, дуже густа, її важко розподіляти. Але дуже блискуче, м'яке від неї волосся, не розпушене, саме гладке і красиве, як ви вийшли з салону, але є ефект звикання, це дуже важливо. Також закінчився у мене ось такий от пробничок, я брала на розлив бальзам-концентрант Blondifier, це від L'Oréal, їх професійна лінійка. Дуже класний засіб. Текстура текуча, легенька, і здається, що зараз нічого не буде, і стече все з волосся. Разом із водою, але ні. Волосся дуже м'якеньке, таке прям по-дитячому м'яке. Рекомендую, класний, в кого неслухняне таке от
жорстке волосся, я думаю, вам точно сподобається. Для блондинок ок, але це не маска і це не основний догляд, це так, чисто побавитися. Також ідуть в смітник ось такі от філери для волосся. Ладори, які я показую в кожних пустих баночках, в покупках, в догляду за волоссям, тому що дійсно я ними користуюсь. Дуже класні філери. Хотіла спробувати щось інше і взяла на мейкапі таку от каротинову ампулу. Коштує трошки дешевше, але яка зовсім нічого не робить, і мені здається, ще й пересушує. Я її з феном прогрівала, її все як по інструкції, але мені зовсім не вона не сподобалась, більше брати не буду, вам не рекомендую. Подивіться, в мене є маленьке відео шортс, де я використовую її, і що робить вона з волоссям, ви теж там побачите. Ось ці поки що для мене найкращі. Далі, закінчився срок придатності у мене ось такого крема для обличчя. Це Lippy Car Syndet. Дуже популярна їхня лінійка для сухої шкіри. Це крем без віддушки, який підходить навіть немовлятам. Він дуже густий, дуже важкий, дуже зимній, нічний. Я не рекомендую його комбінувати з макіяжем, тому що можуть бути проблеми зі стійкістю за рахунок його жирності. Але, Боже мій, як він працює на сухих ділянках шкіри. Навіть на руках, навіть з кутикулою, навіть десь на лиці після морозу. Це просто от, за ніч повністю відновлена шкіра. Рекомендую, мій малий до року тільки ось цим користувався, ми вилікувались або переросли від атопічного дерматиту, тому точно рекомендую, придивіться. Далі, ось такі от дві пустих баночки від міцелярної води Біодерма ідуть у смітник. Дуже її люблю, вона йде для чутливої шкіри. Якщо ви в пошуках найкращої міцелярної води, я завжди рекомендую її. Але на мейкапі дуже цікава знижка на Мікса, здається, називається фірма. Я хочу взяти спробувати. Побачимо, вийде, чи в мене зекономити, чи знову буду вертатися до Біодерми. Розкажу вам в покупках обов'язково. І також прощаюся сьогодні з гелем для тіла. Дуже, до речі, зволожуючий, кремовий. В нього віддушка цікава, схожа на дитячу присипку. З таким відтінком запаху свіжовипраної білизни. Ну, коротше, це абсолютний запах чистоти, як по мені. Дуже мені сподобався, але набрид. Тому що великі упаковки я, чесно, не дуже люблю. І наостанок покажу вам мою залежність. Боже мій, яка це упаковка туші Кабаре? Напевно, 25-та, не менше. Закінчилась вона в мене. Це Вів'єн Сабо Кабаре. Я думаю, ви всі її знаєте. Тут не потрібно якихось довгих описів. Це просто ідеальна чорна туш для мене. Є ще в мене в запасі одна, але я дуже хочу спробувати ще Lancome Hypnose. Багато там цікавих відгуків на неї. Хто пробував, пишіть, буде цікаво. Пусті баночки вже закінчились і готові йти до смітника. Я дуже надіюся, що вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. А я вас всіх цілую і до зустрічі!